Виживання України перебуває під загрозою. Про це під час зустрічі в форматі «Рамштайн» зазначив міністр оборони США Ллойд Остін. Він наголосив, що Штати мають активізуватися так, як це роблять інші союзники. Голова Пентагону зазначив, що Штати й далі сприятимуть військовим зусиллям України проти Росії. Щоправда, як саме США планують підтримувати Україну без додаткового фінансування, Остін не уточнив. Нагадаю, днями спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон фактично погодився розблокувати рішення про допомогу Україні, але з суттєвими змінами. Він запропонував, щоб це був проєкт від Палати представників і допомога у вигляді кредиту або ленд-лізу.